Військового зі Львова жорстоко відлупцювали. У мережі набуває розголосу скандал з побиттям українського воїна Назара Матвіїшина. Першу інформацію про побиття опублікувала сестра бійця Марта Матвіїшин. За словами жінки, її брат вночі вийшов до вбиральні, опісля сталася словесна перепалка із капітаном. Згодом Назара Матвіїшина госпіталізувала швидка, нібито із підозрою на гострий апендицит. Однак під час обстеження виявили серйозні ушкодження внутрішніх органів. Це лікар, головний хірург, викликав сюди вночі внутрішню розвідку прикордонну, яка допитувала брата. Він в страху, він боявся, він нічого нікому не розказав, ні лікарям, ні цим органам. А мені розказав, і тому я звернулася до них, зателефонувала, і вони поїхали знову сюди під госпіталь. І я надала їм свідчення про те, що я знаю, хто і що. Вони мені показали фото, я показала брату, він його впізнав. За словами жінки, військового побив капітан Іван Зозульчак. Крім того, постраждалий стверджує, що побиття військових – не поодинокий випадок. На вчорашній день був ще один солдат, який підтверджував, що неодноразово для профілактики офіцери і вище командування піднімали на них руку. Сьогодні цей солдат говорить: «Кажи, Назар, що ти впав з другого поверха і забирай заяву, і все». Тобто там в частині вже якась розмова пішла. Напередодні через розрив печінки у хлопця стався внутрішній крововилив. Наразі український воїн не може ні стояти, ні сидіти. Зараз він перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Львівського військового госпіталю. 30-річний Назар Матвіїшин потрапив на фронт добровільно від початку повномасштабного вторгнення. Хлопець спершу служив та навчався у прикордонному війську на Волині, згодом брав участь в обороні Бахмуту. Яна Сторожук, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.